Росіяни планують до кінця року окупувати всю Донецьку область. Про це заявив голова Авдіївської МВА Віталій Барабаш. За його словами, у новій вказівці від командування солдатам РФ йдеться про чіткий дедлайн – узяти всю Донеччину під контроль до 31 грудня. Наразі російські загарбники б'ються за Авдіївку, щоб дійти до Покровська та інших населених пунктів. Місто росіяни просто стирають з землі, гатять прицільно по житловим кварталам. Бої йдуть і на підступах до Авдіївки. Варто зауважити, за останню інформацію місцевої адміністрації, в Авдіївці досі перебувають понад 1600 мирних жителів.